У них з'явилися нові посвідчення. Батальйон небайдужих – найпотужніша і найзнаніша волонтерська організація у Полтаві. Їх досі називають, як знають, батальйоном, хоча за документами вони команда. На посвідченнях офіційна назва організації, печатка та підпис її голови. Небайдужі просять не соромитися і просити документи у кожного, хто збирає на благодійність. Шкода, дуже шкода, але є випадки шахрайств, і нам відомі факти про те, коли люди представлялися нашими волонтерами і збирали кошти, або, наприклад, брали певні речі у шкільних закладах для того, щоб їх продавати на ярмарках, але ці люди не були насправді нашими волонтерами. Небайдужі точно не ходять зі скриньками в руках і про кожну свою акцію сповіщають через соцмережі. Тут же можна знайти і звіти про витрачені гроші. Одного такого зі скринькою нещодавно узяла міліція. До Полтавського міського управління звернувся мешканець міста Полтави, який повідомив про те, що біля одного з торгових центрів в місті Полтава невідома особа збирає кошти начебто на допомогу тяжкохворій дитині. І він туди пожертвував 150 гривень і засумнівався у чесності намірів даної особи. Попросив міліцію перевірити цей факт. Проведеними оперативно-розшуковими заходами ця особа була встановлена. Це 20-річний мешканець Полтавської області, саме Чутівський район. Він роздрукував історію хвороби 11-річної дитини, змайстрував прозорий кошик. На раніше судимого псевдоволонтера відкрили кримінальне провадження. За цей рік це поки один випадок. Проте не факт, що ті, кого ми бачимо зі скриньками, збирають гроші не в свою кишеню. Ось відео, зняте на мобільний телефон нашою журналісткою. Може, чоловік у зеленому і не шахрай, добре видно, як люди без зайвих запитань кидають гроші до скриньки. А скажіть, будь ласка, куди ви, на що ви збираєте? Нова доля країни. Це що таке? Це центр реабілітації для ВІЧ-інфіцірованих інвалідів. Це якийсь наш місцевий центр чи обласний? Ні, це переселенці. А наш, так, да, це за інститутом связі знаходиться. Там 50 чоловік, є люди, які не ходять. Так ВІЧ-інфіцірований чи не ходять? А, ні, є інваліди, ВІЧ-інфіцірований, різні, проблемна молодь. Угу. Як багато кидають люди? Ну, збираємо. А скільки в день приблизно збирають? Ну, не знаю, рублей 300. А ви їх потім на якісь рахунки переводите чи так готівкою роздаєте? Ні, це на продукти питання, на оренду жилья. Це не робочий центр. Щоб не стати жертвою шахрая, перш ніж розпрощатися з грошима, спеціалісти радять запитати у волонтера посвідчення. Якщо гроші збираються на чиєсь лікування, у нього мають бути відповідні документи та номери рахунків хворого. Також можна зателефонувати до організації, від імені якої діє волонтер, і перепитати, чи проводиться збір коштів у певному місці. Психологи наголошують, справді волонтер не буде агресивним чи занадто нав'язливим.